Шановні колеги, ми розуміємо, що будь-яка професійна діяльність, незалежно від свого характеру або публічно-правового, або приватно-правового, тієї чи іншої міри потребує контролю. Жодна система, наскільки досконалою вона не була, навіть володіючи певними елементами самоорганізації, як то передбачено новим законом про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень судів, система не може нормально функціонувати без дотримання чітко визначених правил і норм. Контроль за примусовим виконанням рішень в Україні передбачає цілеспрямований вплив контролюючих органів державної влади на суспільне відносини у сфері організації та здійснення діяльності з примусового виконання рішень з метою забезпечення неухильного дотримання норм Конституції, законодавчих інших нормативних актів, а також здійснення професійної діяльності у цій сфері органами та особами, коригування їх поведінки у разі виявлення порушень вимог закону, в тому числі шляхом притягнення винних осіб до відповідальності, передбаченої законом. Для досягнення своїх цілей ефективний контроль у вказаній стороні має відбуватись на таких основних принципах, як об'єктивність – це надання реальної оцінки стану справ, що виключає можливість видавання бажаного за дійсне, всеохоплюючий характер, тобто не повинно бути окремих видів діяльності або окремих органів та осіб, які перебували поза межами контролю, плановість, систематичність контролю, дієвість, і в тому числі головне – це випереджувальний характер. Державно-владний контроль за здійсненням виконавчого провадження має надзвичайно важливе значення, оскільки серед іншого він покликаний підвищувати рівень усвідомлення державними приватними виконавцями їх відповідальностями перед громадянами за свої рішення, шляхи їх реалізації та отримання результатів. Слід зазначити, що законом України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень судів інших органів, контроль за діяльністю державних та приватних виконавців здійснюють органи примусового виконання рішення, визначені статтею 6 цього закону. До органів примусового виконання рішення, які визначаються цим законом, відноситься Міністерство юстиції і окремо органи державної виконавчої служби, утворені Міністерством юстиції в установленому законодавством порядку. Також на Міністерство юстиції покладається контроль за діяльністю приватних виконавців, що буде здійснюватися шляхом проведення планових, позапланових перевірок у порядку, встановленому Міністерством юстиції. Тут хотілося б більш ширше пояснити той контроль, який на даний час передбачає здійснювати Міністерство юстиції, яким чином це все повинно відбуватися. Залежно від предмету контролю, Міністерством юстиції будуть проводитися наступні види перевірок. Це цільові щодо одного або декількох напрямів діяльності органів ДВС з періодичністю раз на два роки. Комплексні щодо всіх напрямів діяльності органів Державної виконавчої служби чи приватного виконавця, що проводиться, як правило, один раз на три роки. Та контрольні – це стан виконання рекомендацій, наданих під час проведення попередніх перевірок за потребою. Організація проведення перевірок органів Державної виконавчої служби покладатиметься на структурні підрозділи апарату Міністерства юстиції в межах їх компетенції, відповідно до мети завдань перевірок. Так? Планові перевірки діяльності приватних виконавців будуть проводитися не частіше одного разу на два роки з обов'язковим повідомленням приватного виконавця про час і місце проведення перевірки не пізніше, як за 10 днів до їх початку. Тобто законодавством чітко встановлена можливість проведення планової перевірки діяльності певного приватного виконавця один раз на два роки з метою якби усунення функцій там неналежного контролю. У випадках, але разом з тим, закон передбачає, що у випадках надходження письмових звернень учасників виконавчого провадження щодо рішень, дій або бездіяльності приватного виконавця, які свідчитимуть або про недобросовісне виконання ставлення своїх професійних обов'язків, може бути проведена позапланова перевірка. Позапланова невиїзна перевірка проводиться Міністерством юстиції шляхом витребування від приватного виконавця необхідних документів та відомостей стосовно викладених у відповідному зверненні питань. Тобто при надходженні звернення громадянина, який є учасником виконавчого провадження щодо неправомірності, на його думку, дій приватного виконавця, відповідні структурні підрозділи Міністерства юстиції мають право провести перевірку саме з питань, викладених в цьому зверненні, шляхом отримання відповідних копій документів, які приватний виконавець зобов'язаний буде протягом 10 календарних днів доставити до Міністерства юстиції. І
поза межі здійснення цієї перевірки, структурні підрозділи Міністерства юстиції не повинні виходити. Тобто в даному випадку законодавчо встановлено напрямок здійснення перевірки виключно в межах, так сказати, заявлених заявником порушених прав та інтересів. Для переведення перевірок органів Державної виконавчої служби приватних виконавців Міністерством юстиції будуть утворюватися робочі групи. Нормативним окремим актом передбачено, що до складу цих груп, крім працівників структурних підрозділів апарату Міністерства юстиції, будуть також залучатися діючі працівники органів ДВС, які мають високий професійний рівень та досвід практичної роботи не менше 5 років. Щодо організації роботи приватного виконавця, то під час проведення перевірки також будуть перевірятися правові підстави для здійснення виконавцем дій, достовірність та звітності враховуються, дотримання приватним виконавцем вимог законодавства під час оцінювання тих чи інших виконавчих дій. Під час виїзної перевірки буде перевірятися відповідність офісу приватного виконавця вимогам, установленим чинним законодавством, наявність осіб, що працюють на трудових або цивільно-правових договорах, забезпечення виконавцем вимог чинного законодавства щодо страхування цивільно-правової відповідальності, умови зберігання архіву і тощо. За результатами перевірки будуть складатися довідки, які, якби, по суті, зводяться до того, що якщо це орган Державної виконавчої служби, то керівник відповідного органу буде зобов'язаний на протязі 3 днів затвердити план заходів, спрямованих на усунення порушень, виявлених перевіркою, і протягом сроку, який ним зазначений в плані заходів, повідомити про це Міністерство юстиції. Щодо приватного виконавця, діяльність якого також перевірялось, то приватний виконавець зобов'язаний буде протягом 30 робочих днів після ознайомлення з результатами перевірки повідомити про це Міністерство юстиції. Слід відмітити, що для розгляду питань притягнення безпосередньо приватних виконавців до дисциплінарної відповідальності за вчинення тих чи інших дисциплінарних проступків при Міністерстві юстиції буде утворена відповідна дисциплінарна комісія. Значить, дисциплінарна комісія, члени дисциплінарної комісії будуть призначатися Міністерством юстиції України, з'їздом приватних виконавців, Радою суддів у загальній кількості 9 осіб з числа суддів, суддів відставки, науковців, фахівців галузі права, приватних виконавців сроком на 2 роки. Очолюватиме комісію дисциплінарну за посадою міністра юстиції або заступник міністра юстиції. Рішення дисциплінарна комісія розглядатиме подання Міністерства юстиції Ради приватних виконавців про притягнення виконавців до дисциплінарної відповідальності та прийматиме рішення про застосування до приватних виконавців дисциплінарних стягнень. У разі надходження скарги до дисциплінарної комісії, то комісія зобов'язана не пізніше наступного робочого дня буде передати цю скаргу до Міністерства юстиції для здійснення відповідної перевірки. За вчинення дисциплінарного проступку до приватного виконавця передбачені наступні стягнення. Це попередження, догана, зупинення діяльності на срок до 6 місяців і припинення діяльності взагалі приватного виконавця. Рішення дисциплінарної комісії про застосування проступку буде вводитися в дію наказом Міністерства юстиції із внесенням відповідного запису до єдиного реєстру приватних виконавців і може бути відповідно оскаржено до суду. Слід зауважити, що на сьогодні в зв'язку з тим, що ще інститут приватних виконавців якби не введений, по суті, не імплементований в дію, то прикінцеві положення закону про органи та осіб передбачають створення так званої тимчасової дисциплінарної комісії. Вона буде діяти в складі 7 осіб. Кількість і склад персональний членів тимчасової дисциплінарної комісії буде призначатися Міністерством юстиції, і вона буде діяти до моменту створення, до моменту з'їзду приватних виконавців. Тобто вона тимчасова до того часу, поки процес самоорганізації, самоврядування не почне діяти в інституті приватних виконавців. Статтею 54 закону зазначено повноваження приймати рішення щодо винесення Міністерства юстиції клопотань про зупинення діяльності, якою буде наділена також Рада приватних виконавців. Також Рада приватних виконавців забезпечує контроль за чинністю договорів страхування цивільно-правової відповідальності приватних виконавців і буде проводити перевірку приватних виконавців в порядку, встановленому законом. Ну, метою якби самоврядування при органах, визначених законом України про органи та осіб,
є належне здійснення професійної діяльності, тобто система в цілому органів примусового виконання рішення приватних виконавців, вона повинна якби відсіювати сама недобросовісних приватних виконавців і забезпечувати імідж в цілому професії приватного виконавця, і відповідно тому саме на неї покладені відповідні функції контролю, самоврядування. Хотілося б відзначити, на які зміни на сьогодні відбулися в процедурі здійснення контролю за законністю виконавчого провадження в зв'язку з набранням чинності закону з 5 жовтня, який відбувся в законі, наприклад, про виконавче провадження, а також прийняттям інструкцій з організації примусового виконання рішень. Якщо за законом, який діяв до 5 жовтня, правом здійснювати перевірку законності виконавчих проваджень в органах Державної виконавчої служби були наділені керівник органу ДВС, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, а також заступники начальника управлінь, начальники управлінь, заступник директора департаменту або директор департаменту Державної виконавчої служби, на сьогодні право перевіряти матеріали виконавчого провадження будуть мати виключно керівники, тобто керівник органу ДВС, керівник відповідних управлінь і директор департаменту Державної виконавчої служби. Це свідомий шаг, на який ми пішли шляхом внесення змін до інструкції з організації примусового виконання рішень з тією метою, що на практиці досить часто оскаржуються постанови заступників, начальників, наприклад, управлінь Державної виконавчої служби до начальників управлінь. Тобто йде дублювання функцій, затягування, по суті, процесу проведення перевірок виконавчих проваджень. Тому заступників ми з процесу проведення перевірок убрали. Крім того, якщо законом в редакції до 5 жовтня була передбачена можливість на час проведення перевірки виконавчого провадження зупиняти виконавче провадження своєю постановою, що на практиці не зовсім часто не зовсім доброякісно якби використовувалося, то на даний час не передбачена можливість зупинення виконавчого провадження відповідними органами на час проведення перевірки. Крім того, Департамент Державної виконавчої служби також пішов на крок, за яким матеріали виконавчих проваджень відповідні можуть бути перевірені шляхом витребування з органів Державної виконавчої служби копій документів виконавчого провадження, а не їх оригіналів. Тобто, поки йде перевірка, державний виконавець має право здійснювати виконавчі дії, і перевірка не буде, по суті, якби зупиняти процес примусового виконання.